Вітаю, мене звати Анастасія Євдокимова. І сьогодні наш останній урок у курсі української літератури для 9 класу. Ми підсумуємо і пригадаємо, які теми порушують твори, що ми вивчили, про кого з авторів і авторок ішлося, які жанри та стилі ми досліджували. Тож, ми подолали довгий і захопливий шлях, говорили про основу. Український фольклор, про давню літературу Київської Русі та барокко, про нову українську літературу, яка починається з 1798 року та поеми Енеїда Івана Котляревського. У вивченні нової літератури ми дійшли до 60-х років 19 століття. За цю подорож у понад дев'ять століть. Ми встигли ознайомитися зі зразками багатьох літературних жанрів. Отож, на уроках про фольклор ми з'ясували визначення пісні і балади. На уроках про перекладну та оригінальну літературу Київської Русі йшлося про такі жанри: патерик, слово, повчання, притча, літопис. Під час вивчення бароко ми зверталися до таких жанрів, як вертепна драма, байка. Філософський трактат під час вивчення творів нової української літератури згадували про літературний напрям класицизму та жанри поеми і соціально побутової драми. У розмові про сентименталізм повість, а вивчаючи романтиків про різноманіття поетичних жанрів та історичний роман. Уся ця система української літератури це єдиний організм. А всі учасники літературного процесу пов'язані одне з одним. Так, дієва особа Івана Котляревського цитує у Наталці Полтавці пісню всякому місту, звичай і права Григорія Сковороди. А до Котляревського звертається ще один полтавський автор Микола Гоголь, котрий створює власний український всесвіт із диканькою, піснями і чортами. Батьком називає Котляревського Тарас Шевченко. А на поему Катерина Шевченка надихає повість сердешна Оксана Григорія Квітки Основ'яненка. Окрім Шевченка, до поетів-романтиків належали Євген Гребінка і Петро Гулак Артемовський. Другом і колегою по Кирилому Мофодіївському братству для Тараса Шевченка був пантелеймон Куліш. І саме Куліш, як редактор, відкрив світові творчість Марка Вовчка. Лінії і взаємозв'язки між авторами й авторкою можна продовжувати будувати ще й ще. У наших уроках багато аудіовізуальних матеріалів, які нагадують, що мистецтво це величезна система, у якій, окрім літераторів, працюють художники, музиканти, кінематографісти. Наприклад, коли ми говоримо про біблійні теми, біблійні сюжети або героїв. То завжди маємо пам'ятати, що із цим матеріалом протягом багатьох століть працювали митці з усього світу, але насамперед із Західної Європи. Тож згадка про біблійну оповідь про Вавилонську вежу цілком природно може викликати в уяві візуальну асоціацію з недобудованою вежею з картини фламандського художника Пітера Брейгеля Старшого. Сюжет про повернення блудного сина до батька, за яким син просить пробачення і батько приймає його, асоціюється з роботою нідерландського художника Рембранта. А історія пророка Мойсея, який вів ізраїльський народ через пустелю до обіцяної землі, асоціюватиметься з іншою картиною Рембранта і епізодом, коли на горі Синай пророк отримав камені з десятьма заповідями. Скрижалі. Біблійні сюжети світові сюжети. До світових сюжетів належить і Енеїда римського поета Вергілія. Це сюжет, до якого зверталися представники різних літератур і по-різному його переказували. Так, Іван Котляревський використав сюжетну рамку Вергілієвого твору, щоб розповісти власну історію. Троянці. Рухаються певним маршрутом від Трої до Карфагену, а звідти до Сицилії вперед-вперед. Але нам важливо не те, куди вони пливуть, і навіть не те, які перешкоди вони долають. Для нас, читачів і читачок: Енеїда – це національний епос. Нас цікавить увесь той український шар оповіді, що вони їдять і як лаються. Що для них важливо і про що вони мріють? Як Еней із моторного парубка трансформується в національного лідера. Протягом навчального курсу ми читали відразу декілька творів про історію українських територій та окремих діячів. Так Нестор Літописець у 12 столітті поступово і послідовно строго фіксував події із життя Київської Русі. В повісті минулих літ. А автори козацьких літописів уже в XVII столітті Самійло Величко, Григорій Граб'янка, самовидець і автор історії русів не лише фіксували власні спогади чи спостереження, а й ділилися ними. Додавали фрагменти щоденників, або, як їх ще називають, діаріушів. Відтворити та осмислити реальну історичну подію, прагнув Пантелеймон Куліш. У своєму Романі-Хроніці, Романі, який послідовно розповідає про передумови і проведення Чорної Ради у місті Ніжин 1663 року. До історичних подій і постатей звертався й Тарас Шевченко, зокрема у Гайдамаках. Натомість Микола Гоголь у Тарасі Бульбі намагався уявити, змоделювати, яким був світ козаків. І якою могла би бути конкретна козацька родина. Адже і Тарас Бульба із синами, і обставини книжки вигадка. Однією із цінностей Андрія Бульби була свобода вибору. Він ішов за покликом серця і вибрав польську панночку, а не батьківщину. Певно, свобода вибору і свобода як така належать до різних категорій. Андрій Больба робить свій вибір, але ми не знаємо, наскільки вільним він почувається у ньому. Гоголь описує його кохання радше як одержимість, засліплення від замилування. І ми аж ніяк не можемо ствердити, що совість Андрія чиста як кришталь. Пригадаймо, для кого з героїв української літератури свобода, як така, була головною цінністю. Зокрема, для ліричного героя вірша Григорія Сковороди «Де лібертате», котрий каже про те, що свобода це справжня цінність, а будь-яке золото поруч із нею це лише болото. Також свобода це цінність горців, про яких пише Тарас Шевченко у поемі Кавказ. Цитую: Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда. За вас слава і воля святая». Кінець цитати найбільше у житті прагне свободи, і головна героїня повісті Марка вовчка інститутка Устина. Вона мріє про те, щоб працювати на себе, не залежати від бажань і примх панів, бути вільною у виборі місця роботи та місця життя. У творах української літератури завжди багато сердешних. Тобто Любовних переживань. Герої і героїні долають перешкоди, виборюють своє право на щастя, на те, щоб бути поруч із коханою людиною. Проте іноді програють. Так до найліричніших образів належить головна дієва особа драми Івана Котляревського Наталка Полтавка. Вона потрапляє у любовний трикутник. І, попри зовнішні обставини, виборює своє право бути з коханим Петром. Натомість для героїні сентиментальної повісті Григорія Квітки, Основ'яненка Маруся, розлука з коханим стає справжньою трагедією, яку вона не змогла пережити. У бажанні врятувати свого коханого, дружина князя Ігоря Ярославна, звертається до всіх доступних їй способів у своєму плачі. Вона просить сили природи допомогти князю вижити і вибратися. Якщо у стосунках між закоханими можливі сценарії зі щасливим кінцем або як це ще називають гейбіендом, то долі матерів в українській літературі завжди трагічні. Пригадаємо баладу Ой летіла стріла. Та матір, яка перетворюється на зозулю та прилітає на поле, де ворожа стріла вбила її сина. І горе цієї матері таке глибоке, що потоки її сліз у баладі порівнюються з потоками ріки. Інший приклад це матері у поемах Тараса Шевченка Катерина. Яка не впоралася з тиском суспільства і обставинами, покинула свого позашлюбного сина і покінчила життя самогубством. Наймичка, яка залишалася поруч із дитиною і протягом усього життя намагалася спокутувати провину. Марія ж досягла найвищого рівня. Вона, після розп'яття Ісуса, залишається матір'ю і продовжує його справу. Шлях? Який ми подолали у цьому навчальному курсі, показує нам, що у кожному тексті герої і героїні роблять певний вибір. І ми, читацьке коло, ставимо логічні запитання до творів: наприклад, чи могла героїня інститутки Устина не їхати за чоловіком Прокопом, коли того заарештували і відправили на солдатчину? Або чи міг Тарас Бульба вчинити інакше щодо свого сина Андрія? І ми знаходимо відповіді на ці запитання у текстах, але не лише в них. Прочитавши певний твір, ми бачимо розвиток персонажів, що їх оточувало, як вони жили і приймали рішення. А ще ми володіємо знаннями з історії, географії та мистецтва. І розуміємо, у яких історичних обставинах з'явилися ці твори, якими були соціальні норми і правила тогочасного суспільства, що було дозволено, а на чому висіли сурові заборони. Ми можемо уявити і відтворити інтер'єр, одяг, побутову ситуацію. Тобто література не вчить нас, як робити або як не робити. Бо літературний твір це не посібник із правильного життя. Література вчить бачити ситуації та розуміти, аналізувати причинно-наслідкові зв'язки. Адже любовні трикутники, як у Наталці-Полтавці, трапляються в нашому житті. Ми ходимо на виборчі дільниці та обираємо собі лідерів, як це робили на Чорній Раді. Наше життя хитає, як той човен у баладі Євгена Гребінки. А ще кожен і кожна насамперед у старшій школі ставлять собі запитання, а що мені подобається? Чим я хочу займатися? Якою має бути моя майбутня професія? Що є моєю, як писав Григорій Сковорода, сродною працею. Тож бажаю вам успіхів у встановленні логічних зв'язків між мистецького процесу. Бажаю приємних літературних відкриттів та захопливих книжкових подорожей. Дякую за урок і до нових зустрічей!